Друзі, мої вітання. Хотів сьогодні вам розказати одну доволі таку цікаву історію. Так, цього року сталося, що в мене з'явилося два точка невеличких. Зараз ми знаходимося на постійному місці дислокації, скажімо так, на базовому точку. От, а ще 5 кілометрів звідси, не буду говорити там конкретно в якому місці, знаходиться другий мій точок. Хто там слідкує за моїм каналом, там бачив, як я реставрував лежачки. І в тих лежачках в мене там зараз живе 4 сімейки. От, в основному там будуть в мене там відводочки або ройові сім'ї. Будуть там займатися будівництвом, відбудовувати гущину та розвиватися. От, потім, можливо, буду там об'єднувати, але зараз хочу вам розказати не про то. Дивіться, яка ситуація. Сьогодні оглядав там сім'ї, виходить, дві сім'ї розвиваються добре, маточки сіють, оті, які були ройові. От, одна була проблемна сім'я, яка туди попала. Вони там тягнули маточник. Ну, напевно, маточка вийшла, можливо, там не облетілася, можливо, там щось з нею сталося. Ну, факт того, що в них немає ні маточки, ні засіву, ні з чого потягнути маточник. Так що вони собі не можуть вивезти королеву, і їх чекає така доля, що вони отрутнівіють і все. От, того неможливо допустити на пасіці. От, і ще одна є сімейка, тобто дві сім'ї в мене там є проблемні, які не мають зараз королев. І яка ситуація? Тут позаду мене є ройоловочка, який там спостерігається такий слабесенький льот, можу вам зараз показати. От, я собі так думаю, що там міг зайти, в принципі, туди міг зайти якийсь такий невеличкий поройочок. От, я думаю, звідси буду ту ройоловочку забирати, бо сьогодні приїхав, і вона буде в мене слугувати як донором, щоб рятувати ті дві сім'ї. О, дивіться, приїжджаю сьогодні на дачу, де в мене основний точок. Думаю, буду забирати дану ройоловочку, і вона буде являтися донором для двох сімей, буде спасати дві сім'ї. От, роблю такий невеличкий обхід. Зараз хочу вам показати. Давайте послідкуємо. Дивіться, тепер по ситуації. Я приїжджаю, думаю, як би забрати той пороєчок, що там є, нема. Невідомо, зараз будемо туди заглядати. А у мене тут рій прибився. От. І що? То просто якби знахідка, подарунок долі. Зараз буду знімати даний рій. Він підсилює одну сім'ю. А в ройоловочку будемо заглядати і будемо дивитися, що там. І ним будемо підсилювати другу сім'ю. Так, зараз хочу показати, яким чином підготував пастку. Так, ну дивіться, друзі, виходить, буде отака от ящик. Ну, ящик. Рамконос. Взяв їм минулорічну таку от рамочку, щоб вони вже зразу могли на неї сісти. І заодно, бачите, вона тут ще йде з метком. Заодно і підсилю простимулюємо маточку, щоб вона одразу почала сіяти. І ще одну рамочку просто взяв з гущинкою. Так як бачите, там рій невеликий. Тих двох рамочок, в принципі, їм буде більш ніж достатньо. От. Так, зараз знову настроюємося на те, щоб знімати того сильного роя. Просто, ну, мені поталанило, я так вважаю. Мені дуже повезло, як гадаєте. Отак от, приїхав забрати того воройочка, а тут на тобі. А тут... От вам донор, який буде спасати сім'ю. Бачите, він такий невеличкий. Я думаю, там рамочки. Рамочки дві буде. А, це що? Клас. Блін. Супер. Такі тепленькі. Обережно. Ну. Так, ще би там хтось потрусив би ту гілочку, було б взагалі шикарно. О, от і все. От і все, друзі.
вся робота. О, прошу дуже. Дивіться, скільки їх там. Так що, друзі, от таким чином зняли ми рій. Досить легко все відбулося. Я вже майже як досвідчений бджоляр. Що вчора не знав, що як до нього підходити, тут вже чуть не майстер-класи показую, як то треба робити. Ну, бачите, все приходить з часом, і досвід не буває так, що його можна десь прочитати в книжці, все треба дещо і засвоїти на практиці. Дивіться, в мене тут ще в тих двох крайніх один-два підсаджені маточки, карпаточки. От, буду там на днях дивитися, як прийняли їх. Ну, то вже буде окреме відео, так що підписуйтесь на канал, слідкуйте. А зараз я пропоную переміститися туди, до тої роїловочки, і подивитися, що там всередині. Нам потрібен донор номер 2, так що слідкуємо. Так, що, помічник пікірований. Ану, давайте помічника покажемо вам. Дід, вітання передайте. Так, що, зараз я знімаю кришечку, скоренько заглядуємо, що там є всередині, так? Ти зразу туди забереш, так? Ні, туди. Позу, вмісту його. А, почекайте. А, десятий коробки прям? Ну так. Поїдуть ближче до моря. А там є сім'я, яка без маточки. А, без матки? Угу. А тут, якщо що, то вона з маткою? А вони тут тільки з матками заходять, там не буває. Просто буває або плідна, або не плідна. О, ну то, що з матками вони заходять, однозначно. А тут банан. Так. То, мабуть, вони в розвідку прилітали. Тут точно, то розвідка працювала, застовбила місто. А ми поміщаємо. Ну та нічого страшного, все одно вони зараз вечором не прилетять. Ну, так. Так, так що, ну, бачите, яка ситуація. Так би і не знали, би, що тут пусто. Так, ну що, получилося от така от осечка, так? Ну що, зато ми тепер впевнені, що там працює розвідка. І зараз треба ту роїловочку назад туди і чекати роя. О! Тракторна бригада там по посадкам. Так, ну що, друзі, бачите, як вийшло, що я приїхав сюди, щоб забрати рій, яким можна буде врятувати там сім'ю. А виявляється, його там і не було, а я на нього розраховував. Так мало бути. Так мало бути. І я повинен був приїхати іменно сьогодні і зняти його. Це мене дуже якби потішило. От. А зараз треба буде думати ще, яким чином спасати другу сім'ю. Ну, там в мене, в принципі, якби будуть ще варіанти. Ну, давайте зараз поки що будемо рятувати одну. Бачите, що взяв, відкрив трошечки цей прильоточку. От, вони там ще поодинокі повертаються. Дозаходять. Чують феромон маточки, знають, де вона знаходиться. Я думаю, що, дивіться, я сьогодні вечором завезу їх туди. От, і вони за ніч, напевно, вже відбудують вощинку. За ніч вони заспокояться, сьогодні вже їх туди пересипати не буду. Вони заспокояться, а завтра зранку прийду і їх буду переселяти вже до тої сім'ї. Так що зараз забираємо і їдемо туди. Слідкуйте. Так, все, білочки. Дві білочки. Так, білочки вже в машині. Пристібнуті, техніка безпеки понад усе. А то, документи, не знаю, треба, щоб документи взяли з собою. Так, дівчата, ви з документами? Кажуть так. Ну все, їдемо.
обсидиан, муньяка порцелян.